Дай я оцю. Чекай, не фосу. Па-па-па! Дай я знімаю. Ану, розбуди. Ану, задайся. Мощно, Та чекай. Та чекай. Скажи свої враження на камеру. Там три наушника на одному. Андрюха. Пацани, ми зараз будемо їхати з машині, будь ласка, тільки фігню не говорите. Типа яку? Будь ласка, бо зараз буде все дуже Андрюха такий. Чого? Так. Як тобі наушники? Як тобі наушники? Що? Наушник на наушник. Я можу. Типа один, два, Без питань. три, то на одному наушнику. Йо! Андрюха! Це кохерентно. Ну тихо, їди зі мною багато. То як 6 наушників в одному вуху, я ти. Їди зі мною багато, ти робі каже. Куда, дебіл, хто багато їздить в багажнику? Я йду ще в баню, зайду, надо в баню. Давай, йди в баню. Я в баню. Що? В кросовках не Та можна. я знаю, але тут. А в нас тупо сніми нашу баню. Ти гониш, вона така гаряча. Та де не гаряча? Гарячий тут, а тільки робі. Да, вона така дітка. що ти Чуєш? Гарячий тут, а тільки робі. все. Баня дітка. А робі гарячий. Кажи щось. А що казати? Не знаю, кажи щось миле. Замучу п'яний. Що буде так, що замучиш 14-річною бабою? Що, ти будеш мати 14-річну бабу? А їбатися? Що? Олег! Що, не дівка чи що? А якщо на місячних тома? Та що, а ти які проблеми? А якщо в тюрму посадять? Та їбай посидиш нахуй. Я не подзвониш, коли прийдеш. Юрій, чого ти вкрав мою тему? Свек. Кажи свек. Свек! Тупо посі посидиш. Урдули. Через подзвониш, я ніколи прийдеш. Все, Юлік. Позвоню. На що, на домашній? Ні, давай, я йдемо не знаю вже. домашній. Юлік. На мобілку. На контакт. Йдемо в машину. Йдемо в машину. Вона в Баранинцях живе. Все. Да. Кліпне поклонника. Слухай, блядь, монстра. Роби так. Що ти, блядь? Роби так спортивно. Йдемо. Роби. Хорош. Роби. Їдемо домой. Їдемо домой. Все, кажи пока. Кажи зрителям пока, народ. Пока. Кажи пока. Давай, до свидання. Покакайте вдома. Хорош. Всі рушник.